Це всеукраїнський день писемності та мови, і вже традиційно цього року 15-й раз відзначається написання українського всеукраїнського диктанту єдності. І Чернівецька обласна державна адміністрація долучилася до цього написання цього всеукраїнського диктанту єдності. Цього року він має статус вже міжнародного, тому що дуже багато з різних країн світу української діаспори теж долучаються до цього диктанту. Він об'єднує населення України, він об'єднує людей в любові до України, до української мови. Раніше теж брали участь керівництво, да, структурні підрозділи. Ну і ми цього року теж вирішили, минулого року не писався цей диктант. Така була якась ситуація в країні, якось так, що не писалося. А цього року ми вирішили підтримати цю таку добру традицію, добру таку справу і піднімати рейтинг української мови, української писем, патріотизм України піднімати, і державні службовці, і керівництво, да, дуже так відгукнулося на цю ідею дуже так люб'язно, і зараз проводимо. Результати будуть у грудні. Ці листи ми відправляємо на Київ і національну радіо, і вони там це все будуть переглядати. З цієї України там тисячі-тисячі листів приходять, сотні тисяч листів приходять. Вони будуть переглядати ці листи і визначать переможців у грудні. Переможці будуть нагороджені якимись там призами, тобто буде дуже цікаво, і мотивація є. Це не диктант, який визначає, хто там дуже грамотний, хто не дуже грамотний. Це диктант, який має на меті об'єднати населення України в любові до України, до писемності, до мови. Чесно кажучи, до диктанта не готувався, тому що не було часу. Але час від часу десь звертаюся і до підручників з української мови, 8, 9, 7 клас, тому що при написанні листів, відповідей, переписки, ми, державні службовці, повинні слідкувати за тим, як ми пишемо, щоб наше мовлення було правильне, орфографічні помилки, стиль, щоб був витриманий, пунктуація. Тому це надзвичайно важливо, і час від часу, звичайно, я звертаюся. Але саме до сьогоднішнього диктанту фізично не мав часу підготуватися. І я вважаю, що така практика повинна як мінімум раз в квартал повторюватись, а не раз в рік. Чому? Тому що підготовка до таких диктантів – це для нас є додаткові стимули, мотивація для вдосконалення, для перевірки своїх знань, для вивчення матеріалу. Я вважаю, ми, державні службовці, маємо бути прикладом і для громадськості, і для інших установ, територіальних органів, центральних органів виконавчої влади, тому що в переписці між ними, між представниками громадськості, ми повинні дійсно підкреслювати те, що ми є взірцем для інших. І переконаний, навіть якщо у нас немає філологічної освіти, то елементарними знаннями з української мови, ділового стилю написання, пунктуації, орфографії ми повинні володіти.